раді повідомити приголомшливу новину. До кінотеатру Woodmall Cinema повертається Children Kino Fest. Цілих 10 днів безкоштовних найкращих європейських фільмів та мультиків для дітей і молоді. Реєструйся на сайті та з 30 червня по 9 липня насолоджуйся переглядом і обирай переможця щорічного міжнародного кінофестивалю. Долучайся до європейської кіноспільноти та формуй майбутнє кінематографії. Приходь на найближчий показ до кінотеатру Woodmall Cinema. Задоволення гарантоване.